Волонтерський рух нашого міста визнано одним із найактивніших в Україні. Вражає те, що саме хмельницькі волонтери допомагають бійцям, які перебувають на передовій. Це 31-й і 29-й блокпости. Ми непосередньо не єдинжди їздили на 31-й і 29-й блокпост. Маємо пряму зв'язь з нашими бійцями. І в зв'язку з тим, що зараз така остра ситуація у них, вони позвонили к нам і попросили допомоги. Ми знаємо прекрасно про те, що там йдуть дуже серйозні бої, там є ранені, ребята, треба медикаменти. Ми кинули клич в Фейсбуці, всі включились в дану ситуацію, треба допомога медикаментозна. Тобто, прежде всього, ми візьмемо кровоостанавливаючі препарати, обезболюючі, капельниці, бинти. Великий перечень медикаментів, які нас попросили, ми зараз їм поставляємо. Ризикуючи власним життям, особливо в даний час, наші волонтери знову вирушили терміново на передову із допомогою для бійців. Мы раньше, сука, ездили, никогда мы не приглашали телевидение, никто этого не показывал. В данной ситуации это нам эксклюзивный репортаж по той причине, что очень острая ситуация. Поэтому мы вылаживаем этот репортаж, чтобы люди видели, что помощь нужна. И то, что мы все вместе большая сила, данная ситуация именно показывает, что когда беда, мы все собрались вместе и мы можем оказать помощь. Я надеюсь, что эта помощь, которую мы сейчас везем, она спасет не одну жизнь. Приємно, що на Хмельниччині допомагають волонтерам в зборі допомоги бійцям, що на передовій цілими селищними громадами. Так зібрали допомогу і передали мешканці сіл Чернелівка, Моньки, Сорокодуби, Мончинці і Пилипи. В черговий раз хмельничани довели і жителі Хмельницької області, що ми можемо оперативно реагувати на ті ситуації, які загострення ситуації, яке відбувається на сході. Тобто на протязі менше доби зібрали відповідні кошти, всі згуртувалися. Переважно зараз забезпечення армії лежить на нас всіх українцях, українських громадянах. Будь-яка допомога дуже важлива і дякуємо всім тим, хто відгукнувся, от, зокрема, на цю ситуацію, яка виникла буквально на протязі цієї доби. Незважаючи на сильну ожеледицю і залпи реактивної артилерії, хмельницькі волонтери вже доставили на передову допомогу для бійців із 31-го, 29-го та 25-го блокпостів.